Ну, скажіть на слово для всімірної історії. Було важко, але я справився. Що? 45-та. А в тебе? Мені має того пацана вбігну. Дивіться, яка карта порвана, повнута. Я там на одному місці тільки завтикав, все остальне. Доходив. Бачив Олега, бачив Ксюшу. Вони жорстко до мене там возили. Ксюша брала 10-те, коли я брав 10-те. Вона вийшла на 8 минут, я на 45. Вона каже, що програє, але поганий в неї настрой. Ну, я думаю, вони не будуть сам хоче. Наташа! Давай, побігла, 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 побіг! Коридор, коридор, коридор! Крутяк! У мене час 13.